Близько 80 національностей проживає у Чернівецькій області. Згідно з опитуваннями, проведеними соціологічною групою «Рейтинг» у 2017 році, українською вдома розмовляли 67% населення міста, російською – 11%. Нині все змінилося, зазначають мовознавці. Наш Роман Олійник вирішив дізнатися, якою мовою говорять буковинці вдома та які слова з інших мов використовують у спілкуванні. Я з Чернівецької області, у мене виключно українська мова. Більш українською. Ну, ми не буковинці, ми ВПО, тому з Маріуполя. Більше українською вдома так спілкуємося, а французька, бельгійська десь колись. Я розмовляю українською, у мене мама, тато україномовні, чоловік російськомовний. І до війни розмовляла з ним російською мовою, але зараз перейшла виключно на українську. Виключно українською. Спілкуюсь українською, а я сама з Херсонської області. Тільки українською? Тільки українською, звичайно. Ну, ми українською спілкуємося. А якісь використовують слова? Звичайно. Які? Ну, бабуся колись вчила, тому там інколи говоримо там на сковорідку пательня, або там, не пам'ятаю вже. А, ще бабуся казала, що якщо десь там якісь... Ну, такі сваряться люди, кажуть, ой, вже набралися цурису. Нехай найбуде. Для мене це було вперше, коли я це почула, це було взагалі неймовірно. Може, горнятко, ну, філіжанка, філіжанку кави там, чи далі кілішок. Що це? А це така невеличка, ну, стопочка. Кому шитися? Це що означає? Це, от, до прикладу, коли хтось хоче заснути, біля нього хтось лягає, а той перед тим, як заснути, крутиться весь час. Хоч Чернівецька область вважається багатонаціональним регіоном, як бачимо, буковинці спілкуються виключно українською мовою, використовуючи у своєму лексиконі діалектичні слова. Роман Олійник, Діана Чіак, чернівецький репортер, телеканал «Сі4».